З нами на зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Отже, що стосується звернення народних депутатів до Конституційного суду, 45 нардепів ухвалили таке рішення, подали і, власне, апелюють до законопроєкту про множинне громадянство. Ось давайте розпочнемо з процедури. Після того, як депутати подали дії Конституційного суду, і, до речі, тут треба ще й згадати в тих умовах, які функціонує нині Конституційний суд, коли, ну, власне, ось так точиться така собі дискусія між тим, залишаються Касмінін і Тупицький на посаді. Ті, власне, судді за квотою президента, вони зможуть обійняти свої посади, так? Це впливає взагалі на процеси в Конституційному суді? Ну і відповідно до звернення. Будь ласка. Ну, впливає. Сама напружена обстановка, яка вже не перший рік, по суті, там існує, вона не дозволяє часто і приймати рішення, в тому числі. Є ряд рішень і ряд справ, які лежать там, починаючи з 2014 року, і, відповідно, до сьогоднішнього дня жодного висновку або рішень не ухвалено щодо них. Ну, починаючи від закону про люстрацію, закінчуючи рядом іншим. Тобто суд, так чи інакше, має мати, відповідно, більшість голосів для того, щоб могли, відповідно, затвердити певний текст, певного висновку. А так трапляється нечасто, в тому числі і у світлі, так скажемо, політичної боротьби. Що стосується цього закону, тут може вийти абсолютно так само. Тому що, по-перше, визнати закон таким, що не відповідає Конституції, можна лише тоді, коли він набув законної сили. Тобто він має існувати як відповідна юридична норма. І такий підхід, якби отримання думки КСУ на, умовно кажучи, випередження – він є цікавим з одного боку, а з іншого боку він може також процес весь затягнути. Тому що, як тлумачити поняття «єдине громадянство», яке вживається в нашій Конституції, дійсно існують різні точки зору і, можливо, скоріше обґрунтованою та є, яка стверджує нам, що єдине громадянство означає, що в нас немає громадянства областей, міст, сіл там і так далі. А ну, друга точка зору, відповідно, означає, що єдине громадянство забороняє нам, як українцям, мати другий паспорт безпосередньо в межах Конституції. Тому от навколо цього будуть ламатися списи, там до цього ж буде, відповідно, доєднане питання суміжне з приводу ринку землі і з приводу багато чого такого плану, в тому числі політичних прав. Тому тут це є таким полем битви в політичній боротьбі, досить серйозним. І думаю, що градус напруги навколо питань, зокрема, і громадянства, він буде тільки наростати. Скажіть, будь ласка, як вирішити можна ось цю всю ситуацію? Це потрібні зміни безпосередньо до Конституції, до статті 4, до речі, до якої апелюють депутати від Євросолідарності та МФО Разумкова? Справа в тому, що може не потрібно вносити, як ми будемо читати, розумієте, от що таке єдине громадянство, знову таки, є два підходи. Якщо Україна унітарна держава, то єдине громадянство означає відсутність, відповідно, окремого громадянства в адміністративно-територіальних, відповідно, одиницях. Ну, грубо кажучи, як там в Сполучених Штатах, подвійне громадянство в тому сенсі, що можна бути громадянином штату, там, припустимо, там, Техас чи Масачусетс, і, відповідно, громадянам Сполучених Штатів Америки як федеративної держави. І так по всім федераціям майже такий підхід якби існує. Тобто подвійність громадянства означає, по суті, два громадянства в межах однієї країни, по факту. А якщо ми говоримо про єдине громадянство і заборону подвійного громадянства, то подвійне сьогодні де-факто забороняється на рівні закону, який можна змінити. Відповідно, там набуття іншого громадянства є підставою для втрати українського. Але от чи містить безпосередньо сам текст основного закону заборону мати другий паспорт, тут питання. І для цього, по суті, ми або матчити будемо самі, або все-таки наш Конституційний суд висловить свою позицію і поставить в цьому моменті крапку. Скажіть, будь ласка, з огляду, знову ж таки, на те, в якому форматі зараз і можливостях функціонує Конституційний суд, наскільки швидко може бути ухвалено відповідне рішення? Бо, як ви слушно зауважили, ну, деякі, власне, рішення ще не ухвалені ще від 2014 року. По множинному громадянству як буде? Ви знаєте, просто фізично немає жодних критеріїв, які б дозволяли нам зробити такий висновок. Це може бути дуже швидко, а може бути дуже довго. Якби, як складуться зірки саме в цьому випадку, як там будуть голоси, як буде йти відповідне питання по процедурі, просто чи швидко, чи будуть її трошки стримувати. Це суто суб'єктивна штука, і це буде залежати, по-перше, від того, скільки там буде суддів, і які, скажімо так,
моменти, такі в тому числі кон'юнктурні, будуть сповідувати ті судді, які будуть далі залишатися з повноваженнями. Ну а ви особисто в цій ініціативі президента про множинне громадянство, які вбачаєте ризики в разі ухвалення такого законопроєкту, до чого це може призвести? Ну, давайте так. Перший ризик – це він сьогодні де-факто реалізовується, тому що мільйони громадян України по факту мають другий паспорт. Ризик є з приводу, наприклад, побудови політичної системи. Якщо ми не роздаємо там 10 мільйонів паспортів по всьому світу, то, відповідно, люди, які іноді ніколи не бували просто в Україні, або, відповідно, просто давно не проживають тут, будуть мати, по суті, ледь не вирішальний вплив, а якщо буде ще електронне голосування, не потрібно буде їхати в посольство чи консульство, то ми отримаємо просто якби такі екстериторіальних виборців, які, власне, з Україною зв'язку реального, крім відповідно паспорту, мати не будуть. Те, що нам розповідають про те, що будь-хто, хто має подвійне громадянство, буде змушений визначитися, на яких виборах там першої країни чи України він буде голосувати, це якби чепуха, тому що відповідно, ви ніяк не проконтролюєте, хто як проголосував. Бо є таємниця голосування. Бо є таємниця голосування. Таємниця голосування, і вам жодна країна якби такої інформації не дасть. Тому ці запобіжники, ці знання, вони якби не будуть працювати. Тому ризик передусім такого плану. Відповідно, люди, які не створюють валовий внутрішній продукт, зокрема в Україні, які взагалі не мають тут центру життєвих інтересів, зможуть приймати вирішальним чином рішення відносно долі цієї держави. Це, з моєї точки зору, не зовсім правильно. Ось так, почули. Геннадію, дякую за коментарі. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку.